спідничку вже вибрала. Тепер залишилась кофта або светр. Перше після переїзду з Маріуполя у травні прийшла до волонтерського хабу Черкаси Наталія Речагова. Каже, дізналася про нього від сусідки та вирішила вибрати речі для своєї 85-річної мами. У нас речей зовсім нема, тому що все згоріло. Ми приїхали в літньому одязі, тому нам потрібно щось тепле знайти або перев'язати. Підібрати теплий одяг прийшов і переселенець із Донеччини Юрій Іванович. Брали ось такі речі. Світер і ще один світер. Надавати одяг для переселенців у волонтерському хабі Черкаси жіночий рух «Бджілки» розпочав із початком повномасштабного вторгнення, розповідає одна з його засновниць Тамара Рогоза. Каже, за цей час люди назносили стільки речей, що вони вирішили допомагати не лише вимушено переміщеним особам, а й усім черкащанам, які того потребують. Ми допомагаємо усім, хто потребує нашої допомоги, і запрошуємо всіх людей прийти і одягнутися. Дізналася від знайомих про таку можливість черкащанка Любов Маліфанова. Говорить, із її пенсією по магазинах не походиш. Потреба багато є в обуві, там курточки. Ну, курточки помогли нам дівчата вибрати. І дуже вдячні їм. Допомагають волонтерки підібрати верхній одяг і для 8-річної Ренати з Черкас. Дівчина прийшла з мамою Світланою. Я обращалась во все места, которые мы многодетные, и нам никто никогда не помогал, получается, потому что ничего не положено, это же для только временно перемещенных лиц было все всегда. А так как сейчас работы нету, получается тяжело, и ну сложно это просто. И трое детей, они растут быстрее, чем что-либо происходит вокруг. Окрім одягу, тут допомогли пані Світлані і продуктами харчування та засобами гігієни. Овсяночка, да. Ми ще засоби ось теж. Це ми. Так, на дівчаток. Зубна щітка, паста тримає. До нас звертаються. Ми даємо в інтернет всі ці оголошення, і люди телефонують, і ми їх запрошуємо до себе сюди. Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.